У нас є, я не буду зараз анонсувати, у нас є дуже важливий доказ, який ми знайшли в іншому суді, взагалі в іншому суді, там, де розглядається інша справа. Це по бурштиновій справі? Так, і я думаю, це є остаточна крапка в тому, як виглядає насправді бурштинова справа. Це піар. Це суцільний піар і практично неправова основа. Вова Єременко пише, а хто нещодавно сфотографувався зі шматком бурштину? Я. А для чого? Як для чого? Для того, щоб показати, що, в принципі, це є багатство нашого народу. Ось дивіться, є фотографію, Так, да, це я. глядачі бачать, і там є ще одна, там, де ви з картиною, там якась... Так, картину я подарував, я купував її. Я не боюся сказати, що ви поклали, так би мовити, живіт на ту картину. Ну, живіт я не можу сказати, що в мене... Для чого ці фотографії? Я подарував своєму другу те, що дійсно можна, які вироби робити із бурштина, як можна робити, якби там на цьому бізнес офіційний. Скажіть, вам це подобається, фотографії, все, як воно виглядає? А мені подобається те, що сьогодні це вивозиться за кордон, за межі кордону. Не це каміння. Вам не подобається чи подобається? Ні, мені не подобається, що мені сьогодні, я констатую факт, що продовжується грабування українського народу, української землі, і це все вивозиться за кордон. От нарешті це каміння, да, воно залишиться в Україні, в музеї, і мені це приємно. А от все інше сьогодні вивозиться тоннами за межі нашої країни. І у нас є дзвіночок.